Ужмілі в рамках програми президента України «Велике будівництво» розпочали відновлення дороги Н-01. Довгоочікуваний ремонт ділянки автомобільної дороги загального користування державного значення Київ-Знам'янка, що пролягає через Смілу, став одним з кращих подарунків смілянам до Дня міста. Дуже велика колосальна робота, ми буквально вчора згадували. Сьогодні у нас День міста, до нас завітав народний депутат України Олександр Завітневич. Тому сьогодні захотів особисто проінспектувати цю дорогу, початок виконання дорожніх робіт. Розпочалася ця вся історія, ви всі пам'ятаєте, в лютому місяці поточного року. Ми приїхали з пропозицією до Олександра Михайловича, що велике будівництво в Україні є, а в Смілі його, на жаль, немає. І сьогодні ми бачимо, що за 8 місяців роботи, це клопітка робота. Я щиро дякую Олександру Михайловичу, що все ж таки велике будівництво у нас в Смілі. Дорога місцева на балансі нашого міста. Але будівництво розпочато вже сьогодні, тому я щиро дякую Олександру Михайловичу, тисну руку, сподіваюся, що це не останній наш спільний проєкт, тому що не може бути якогось проєкту, коли не зацікавлені всі органи, всі гілки влади. Я думаю, що на сьогодні ми працюємо спільно, злагоджено з нашим депутатським корпусом, злагоджено з обласною державною адміністрацією, з районною державною адміністрацією, з народним депутатом і з Верховною Радою, всі гілки влади працюють, і в нас Смілі вдалося вже реалізувати не один проєкт. Це перший проєкт, який ми реалізовуємо, ще й інші проєкти, це той самий дитячий майданчик, і багато-багато чого іншого, і інших доріг місцевого значення, які ми відремонтували за кошти державного бюджету, тому що коштів в міському бюджеті не вистачає. Замовник робіт – департамент будівництва Черкаської облдержадміністрації. Відповідно до проєкту має бути відремонтовано 103 тисячі квадратних метрів дороги загальною протяжністю 6,7 кілометрів. На сьогоднішній день почали фрезеровку дорожнього покриття, старого дорожнього покриття. Следом пойде георешетка для укрепления существующей дороги. Выравнивающий слой будет из 12 сантиметров крупнозернистого асфальтобетона. Затем будет верхний слой, щебенно-мастичный асфальтобетон, так называемый. Это считается как защитный слой. Вот. Дальше будут новые бордюры, новые тротуары. Часть тротуаров будет с тротуарной плитки, часть асфальтированные. Вот, новые знаки, разметка, поменяем часть ливневой канализации, так как есть проблемные места, где собирается в дождь очень много воды. Вот. Эти места будут локально исправляться для того, чтобы увести воду с дороги. Ну, в принципе, все. Думаю, что в этом году в части той финансирования, которое есть на этот год, планируем сделать фрезеровку, сделать выравнивающий слой, а уже по весне, в следующем году, поставить бордюры, сделать все тротуары и положить верхний слой асфальтобетона. Ця дорога буде. Це вже вирішено, це вже є тендер, вже є переможець, і вже ми бачимо, будівництво почалося. Воно не починається завтра чи ще колись, обіцянки. Це ось реальні справи. Оце головна перспектива, що в місті Смілі, в нашому рідному місті, буде нова дорога з протяжністю від, от де ми зараз стоїмо, і на виїзд в Київ, це біля ресторану «Гуляй-поле», здається. От перспектива те, що буде ця новітня дорога. І я думаю, ми там через якийсь там, не знаю, місяць-два також будемо говорити про інші об'єкти, які будуються в Смілі і в Смілянському районі. Про це будемо говорити трошки пізніше. Але ми говоримо, що це не тільки дороги, а це дитячі садочки, це школи, це лікарні. І не тільки як ремонти, хтось говорить утеплення, ні-ні, це загальні програми, де були зроблені проекти, як десь на утеплення, десь на ремонт даху, а десь і на загальний ремонт, який і всередині роблять, і купують обладнання, це також входить в ці проекти. Тому робимо далі, і, звісно, тут зв'язок між місцевою владою, яка на місці, яка робить ці проекти, вони розуміють, що потрібно робити. Це потрібно відображати в проектах, і потім, звісно, ми їх захищаємо разом. Як кажуть, Сергій Васильович приїжджав в Київ, і ми ходимо, і, як кажуть, то захищаємо і просимо ці кошти, як у нас в Смілі чи в інших містах України. Тому ще в нас багато результатів попереду.